щоб шанувати їх пам'ять, помолитися. Нещодавно ми відзначали рік цього протистояння, рік геройського опору нашого народу повномасштабному вторгненню. І сьогодні ми також відзначаємо річницю опору кримсько-татарського народу. Тому за ініціативи батьків наших героїв, пана Миколи, ми сьогодні проводимо спільну молитву, молитву пам'яті, а вже після неї, буквально в березні, ці банери поїдуть і в села нашої громади, щоб в кожному селі, де буде можливість встановити, де буде бажання, щоб всі люди нашої громади змогли прийти, згадати наших героїв, помолитися і тим самим продовжити їхнє життя в нашій пам'яті і в наших серцях. Бо вони будуть жити доти, доки ми будемо їх пам'ятати і за них молитися. Зараз я запрошую чесних отців відправити панахиду, помолитися за душі наших героїв.